Із 18 липня на Полтавщині, як і в Україні, стартує національний мультипредметний тест для тих, хто хоче вступити до вишів. Складається він із трьох предметів – української мови, математики та історії України. У кожному із розділів по 20 тестових завдань, які будуть виконувати онлайн. На їх вирішення відведено 120 хвилин. Учасники можуть самі визначити порядок виконання. Після того, як учасник обере той чи інший варіант правильний виконання тестового завдання, він ще повинен натиснути опцію «Зберегти». Після того, як вони виходитимуть із певного блоку, там буде попередження, яке б говоритиме про те, що ви не виконали або ви не зберегли, тобто маєте повернутися і зберегти. На відміну від зовнішнього незалежного оцінювання, де завдання виконували у зошитах, національний мультипредметний тест складають за допомогою комп'ютерів. Для цього кожен із учасників отримає логін та пароль для входу на сторінку із завданнями. У разі, якщо під час виконання оголосять повітряну тривогу, роботу заблокують, а учасники та персонал мають перейти до укриття. А після закінчення повітряної тривоги повернутися знову до аудиторії, і вони мають можливість продовжити тест. Це в тому випадку, якщо ця повітряна тривога триває менше, ніж 1 година 15 хвилин. В разі, якщо її тривалість буде довшою, тоді учасники будуть мати змогу взяти участь в додатковій сесії. Розташування пунктів тестування та укриттів не розголошують у цілях безпеки. Напередодні ці приміщення обстежували фахівці обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Порушення виявили, зокрема, щодо утримання шляхів евакуації та захисних споруд. Були поставлені вимоги в найкоротший термін усунути ті порушення, які можливо усунути до початку тестування. Окрім порушення, такі як відсутність систем протипожежного захисту, тобто система автоматичної пожежної сигналізації, на жаль, скажімо, такі короткі терміни усунути неможливо. Під час проведення тестування буде забезпечено чергування інспекторського складу на даних об'єктах і, відповідно, цей комплекс заходів, я вважаю, дасть змогу забезпечити безпеку під час проведення тестування. Оскільки сьогодні вже старт, то всі порушення усунуто. Всіх в укриттях, так як це і вимагалося, обов'язково є запаси води, медикаментів, і вони обладнані, облаштовані усім необхідним для того, щоб там можна було перебувати певний час. За словами відповідальної за проведення освітніх тестувань на Полтавщині Наталії Барболіної, результати учасники отримують на своїх інформаційних сторінках після того, як система опрацює їхні відповіді. Це приблизно за 2 дні. Згідно з інформацією на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, в основній сесії національного мультипредметного тесту візьмуть участь понад 206 тисяч людей в Україні та за кордоном. Скільки із них із Полтавщини, не повідомляють у цілях безпеки. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання скасували через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Каріна Попова, Богдан Казиріт та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.